Ну, то я вирішив робити цеглу з глини, потім її випалити і так будувати хату. Зразу насміхалися з мене. Кажуть, то дурний, дурне робить. Ну, а вже нашого виходу не було. Ну, вже дійшло до того, що вже жити не можна було. В колгоспі не платили нічого. Доходу ніякого нема. Діти малі, як жити було? Ну, от ми вдвох з жінкою зробили 25 тисяч серівки цегли. Намісили ногами, копав глину, отам на городі, копав яму і разом бладував піч, щоб випалювати її. То ми так 2 роки робили, і я за два рази ту цеглу випав. І то збудував хату, і ще кусок хліба, то вже не хватило на хліб, то вже докуповував. І таким способом, ну а як було виграбатись? Не можна було. Тут жило по тій стороні 11 господарств, по тій стороні 15 господарств, а по тій, вроді, центральна вулиця 30 господарств. Але то було все одно. А як вже організували, звували колгосп, ще до колгоспу, це ті перевороти, то повисилали на Сибір, хто був зв'язаний з УПА, то їх ліквідували. А так, нас віднесли, вроді як до ворогів народу, футурантів, хто на футурі живе. То вредителі були такі, що радянські владі вони кругом не мішали. Тут у нас в кожного хазяїна на кожному вуглі хати була викопана ямка, що далі він не має права куди. Гуляємо з вами Південною Волинню, Шумщиною, а саме урочище Тури. Звідки походить назва, достеменно невідомо. Скоріше за все, і це найбільш логічно, від тварин, турів, биків великих, які тут раніше проживали. Довколишні назви сіл нас наштовхують на цю думку, адже Шумбар, Соснівка, Темногайці, Загайці, Гай, Ліс, Сосновий Бір і, ймовірно, Тури. Інша версія, більш міфічна, розповідає нам про те, що тури – це були боги давніх слов'янських племен, це були покровителі лицарів, воїнів, а також деяких племен вони були основним богом – богом сонця. І на пагорбах тут є 2 кургани. Можливо, було капище саме цьому богу. Третя ж версія каже, що турівками називали гори або насипні пагорби, які тут ми вже бачимо. І саме ці турівки – це залишки прадавніх людей-велетнів, які мешкали в цих краях. Історії про людей-велетнів ми зустрічаємо в культурах багатьох народів світу, і ми не виняток. З урочищем ми з вами ознайомилися. Але тут не просто урочище, тут живуть люди. Живуть люди в садах, в квітучих городах. Звідки вони тут взялися і коли? Вперше ми можемо помітити на старих польських мапах, ще датованих 1927 роком, коли вже між селами Дедеркали та Загайці стоїть 4 маленькі хати, оквічені садами. Це перші згадки про людей, які тут оселилися. Поіменно можу сказати, як польських мешканців, які заселилися, список перших мешканців. Турі, громада Малі Дедеркали, гміна Дедеркальська, повіт Кременецький і список людей, сім'ї, які тут поселилися перші. Масштабне заселення відбувається після земельної реформи в Речі Посполитій, відновленій польській державі, яка тут панувала між Першою і Другою світовими війнами. Земельна реформа передбачала комісацію земель. Тобто люди, маючи декілька невеликих земельних наділів в різних частинах села, об'єднувалася земля і видавалася в одному місці. Якщо людина мала більше 6 гектарів, значить вона була заможною. Їй давали гірше поле, якісь
горби, неродюча земля. Якщо людина мала менше 6 гектарів, треба було стимулювати розвиток її господарства, їй давали найкращі землі в одному місці. Таким чином, середні селяни, які вміли господарювати, але не мали багато землі, отримали наділи в цьому урочищі і почали сюди переселятися, тому що найкраще жити там, де працюєш, біля своєї землі. Так з'явилося поселення, яке з 4 хат в 1927 році, в 32-му розростається на 3 великих вулиці, а згодом переростає в самостійне поселення. І все би було добре, якби не Друга світова війна, і згодом радянська влада, яка змусила селян виселятися звідси, і відсутність інфраструктури теж не сприяє розвитку того поселення. Тут було 50 господарів, але тут були різні спеціалісти. Тут був кравець, був швець, був слесар, був коваль, був кушнір. Що кому треба, то тут на місці все виробляли, ті свої люди. Я з малих літ, коло землі, то я вмію все робити. Мені не тяжко, хоч вже які старі літа, але я ще помаленько. Та все можу сапати, копати, косити, а от горати не можу, бо болять ноги, не можу виходити. А те все мені не тяжко робити. Землероби, так тут всі, ніхто там не займався якимось бізнесом. Колись не займались, хто колись займався бізнесом. А наші мужики працювали коло землі. Так, і передавалися з покоління в коління, покоління в покоління. Займалися в основному сільським господарством. Виселилися. От літом, то ввечері, тепло, на подвір'ї. Зимою збиралися в хатах, співали пісень. Ну не таких, як тепер, а народних пісень. А зараз нема, нема молоді і нема кому співати, і пісні забули народні. Їх не знає ніхто. І як ці пісні? Ну, як це, ну, так, посіють огірочки, розпрагайте, хлопці, коні, ой, за садом, садом. Та їх можна багато не збирати, але вже вони забулися мені. Мені вже стільки років, що я вже не танцювали, як от літом. Були свої музиканти, гармошка, скрипка. Під цю музику танцювали, там літом купалися, збиралися, співали. Та й жінки виходили на купальню, молоді піддержували. Ну, якась культура трохи була. В той час весіллі мало робили, бо шлюб брати не можна було, церкви були закриті. То тільки так, розпись там в ЗАГСі чи в сільській раді. І вдома родина зійшлася, і тут таке все. Так в основному робили. Ну, тепер вже, ну, не те вже. Ну, тоді атеїзм був розвинутий. Тоді от візьміть, до церкви заборонено ходити. Валили церкви, от у нас в селі, монастирі. Його були обнищили, щоб він був, ну, зовсім. Тепер вже, вроді, відбудовують. Тут було, раніше було, монахів 110 чоловік. Потім зійшлося до один остався, і той каліка, що його вже не мали де поїсти. І він так і помер тут. Я з 1997 року веду такий щоденник погоди. Кожен день, яка погода, чи яка температура, з якої сторони вітер, і чи опади були, чи не були. От то в мене воно є. 23 червня, ну якого, ну нехай 98-го року, нехай буде. Березень, квітень, травень, червень. 23 червня. Було врано плюс 9, вдень плюс 17 і був східний вітер. Опадів не було. Приходжу додому, до мами кажу, треба вишиття, я ж не вмію. Показали, як
отакі були колись намальовані такі, готові, щоб вишивати. Показали мені, як і після того, і вже це пішло, і пішло. Рушник то давно вже вишитий, то не цей, зараз я не ці, оцей. То давно вже, певне, років 30 йому чи більше оцей. Колись було от на перкалі пришивали канву, то теж мама ще вишивала, то десь, певне, років 30 йому чи 40 у цьому. Але так і воно зберігається, то все то вже раритет. Хто одне в нас як, один в другого поприйшов, сусідки побачила, чи рушник, чи доріжка сподобалася, прийшла, чи дасиш мені, щоб я собі перезняла, отак собі. А ото з журналу вишила, ось то в сусідки брала, була в неї доріжка на полу вишита, вишила у фіранки. А оце то з журналу вишила, йдіть сюди, подивіться. От ікона. Зараз то вже трохи зір впав. А так, то вечори зимою, вечори довгі. Прийшли година 5-6, вечора вже в хаті. Ну і що? Скільки можна сидіти, дивитися телевізора? То щось собі. От і ясіки, ти все то. Оце то теж колишній раритет, то йому вже, певно, років 40 у цьому. Треба любити землю, треба любити працю, то буде воно не страшно нічого. А як не любити, як любите роботу, то вона у вас буде і добре йти. А як не любите, то вона у вас і не піде. Діло добре.